Ви бачите цей портрет у кожному російському підручнику, у кожній спортивній енциклопедії. Русський богатир, гордость імперії, непобідімий медведь. Але що, як я скажу вам, що цей символ російської могутності все своє життя мріяв тільки про одне – вирватися з її задушливих лап. Це Іван Піддубний, людина-скеля, яка 40 років не знала абсолютних поразок на килимі. Але в закритих архівах НКВС лежить документ, який пояснює, чому тіло цього велетня було вкрите глибокими шрамами та опіками не від важких тренувань, а від розпечених чекістських паяльників. Він власноруч під загрозою розстрілу в підвалах Ростова виправляв у своєму паспорті нав'язану національність русський, на тверде українець. Поки світ аплодував його силі, Москва катувала його струмом, а потім змусила повільно помирати від голоду. Велетень продавав свої чемпіонські медалі, щоб буквально просто купити буханку хліба. Чому вони так панічно намагалися привласнити його м'язи? Але садистськи знищували його пам'ять. Сьогодні ми розберемо код сили, який у нас вкрали. Я покажу вам секретну систему тренувань козацького спецназу, і ви зрозумієте, чому наші козаки були ідеальними машинами для виживання, а не пузатими коміками з мультфільмів. Це розслідування повністю змінить ваше уявлення про власне тіло та нашу історію. Влаштовуйтесь зручніше, тисніть вподобайку просто зараз в цьому відео, бо ми починаємо повертати своє. Мене звати Назар, це контури історії. Погнали! Вітаю, друзі! Нас на каналі вже понад 5000 усвідомлених глядачів, і ми стрімко ростемо. Сподіваюсь, що поки буде виходити це відео, ви вже його будете прослуховувати, у нас вже буде понад 6000 підписників. Відтепер ми будемо розбирати історію ось таким чином, наживо, жорстко і без цензури. Якщо ви ще не підписані, зробіть це. Алгоритми Ютубу мають бачити, що розвінчування ворожих міфів – це є в тренді. І головне, щоб я міг і надалі копати архіви і знімати для вас такі нові випуски та розслідування, ставайте спонсорами каналу. Ваша фінансова підтримка – це єдиний ресурс, який дає мені можливість лупити інформаційну зброю ворога. Тут на екрані хочу подякувати всім тим людям, які вже стали спонсорами контурів історії. Всім вам велике дякую. Сподіваюся, що нас від відео до відео, від етера до етера буде ставати все більше і більше. Також хочу подякувати тим людям, які фінансово, окрім спонсорства на Ютубі, допомагають цьому каналі і, власне кажучи, розвиватися, ну і мені як автору випускати нові відео. Зокрема, це Безшапошнікова О, Дмитришин Л, Кравченко Н, Лісова Ірина, Мішин Володимир, Похолод Ігор і особливо вдячність постійному моєму донатору, якого в попередньому відео згадував регулярно, справді велика вдячність за підтримку. І також особливо хотів би виділити Афанасенко Євгенію. Донати йдуть по наростаючому, і коментар на відео з історії України з вдячністю. Велику вдячність передаю і висловлюю також я вам. Нове відео ми, власне кажучи, зараз записуємо, і сподіваюся, що ви його дуже-дуже скоро зможете переглянути. Всім велике дякую. Ваша підтримка, вона справді важлива в цей нелегкий час для всіх нас. Важливо, щоб, власне, український YouTube розвивався, і українська мова, українська історія, культура і український голос, він звучав якомога голосніше на YouTube. Всім дякую і рухаємося далі. Всі посилання на банку та спонсорство будуть в описі даного відео. Тепер, власне, до справи. Кожна російська біографія Піддубного починається з мантри про якогось там вигаданого руського богатиря. Нам малюють типового Ванюшу з глибинки, який від природи народився просто сильним. Просто так, скажімо так, повезло чолов'язі. Але давайте дивитися на факти. Іван Максимович Піддубний народився восени 1871 року. Він народився в самому серці Старої України на Полтавщині, у селі Красенівка. Це критично важливо. Його родовід – це не список безіменних кріпаків. Його пращури були запорозькими козаками. Хто такі полтавські козаки кінця 19 століття? Це люди, які генетично, поколіннями проходили найжорсткіший природний відбір в умовах війн на межі дикого поля. Слабкі там буквально просто не виживали. Ця специфічна генетика передавалася століттями. Батько Івана, Максим Піддубний, був живою горою буквально м'язів. Сучасники згадували, коли воли лякалися і несли воза, Максим виходив на дорогу і зупиняв його голіруч за заднє колесо.
Уявіть собі віз величезний, волів, які несуться просто кудись. Воли, що бігли, ну, тобто це треба дуже сильно постаратися, і от, власне, його батько міг цього воза, знаєте, як є приказка, і коня на скоку зупинити, оце, власне, з цього жанру. Він міг жартома взяти 5-пудовий мішок із зерном, понад 80 кг, і перекинути його через тин. Іван успадкував цей козацький стрижень. Зріст 184, вага 118 кг сухої мускулатури. Але однієї генетики було замало. Потрібен був екстремальний кросфіт 19 століття. У 21 рік Іван їде на заробітки і стає вантажником у морських портах Севастополя та Феодосії. Уявіть собі цю роботу. Ніяких кранів, як це зараз є. По 14 годин на добу під кримським сонцем ти тягаєш мішки по хистких трапах. Стандартний мішок солі 82 кг. Коли інші кремезні мужики брали по одному мішку і падали буквально з ніг до обіду, Піддубний робив неймовірне. Він брав один мішок на спину, другий в руки 160 кг. І рівним кроком ішов по трапу вгору. День за днем саме там його зв'язки, суглоби і м'язовий корсет перетворилися на абсолютну сталь. Його тіло адаптувалося до навантажень, які зламали б, власне кажучи, хребет звичайній людині. І тут відбувається злам. У порт приїжджає бродячий цирк Безкоровайного. Тоді головною фішкою цирку був чемпіонат з боротьби. Директор оголошував виклик. Будь-хто з глядачів може вийти на арену проти професіонала за грошовий приз. Зазвичай місцевих сміливців швидко вкладали на лопатки, ну і, звичайно, виграш залишався в цирку. Іван, який сидів у залі, приймає цей виклик. Виходить на тирсу, проти нього професійний атлет. Піддубний не знав жодних правил чи прийомів. Він просто підійшов до профі, схопив його своїми страшними руками, підняв у повітря і буквально як мішок у порту і жбурнув на землю. Цирк просто завмер, а потім вибухнув. Директор зрозумів, перед ним просто золота для нього жила. Цей полтавський хлопець міг збирати буквально стадіони. Але імперія одного разу в ньому побачила ідеологічний потенціал. Росія страждала на комплекс неповноцінності перед Європою. Їм потрібен був живий доказ їхньої вищості. Таку феноменальну силу треба було терміново привласнити, назвати руським медведем і відправити підкорювати світ, демонструючи міць держави Романових. Але Піддубний не збирався бути слухняним манекеном імперії. Піддубний швидко зрозумів, самої лише сирої сили для світового домінування мало. Потрібна ідеальна техніка. Він починає глибоко вивчати анатомію, біомеханізму м'язів, розробляє власну спартанську систему харчування та тренувань. Він ніколи не пив алкоголь і не палив. Але головним його секретом стала знаменита сталева тростина. Ви бачили її на старих фото. Він елегантно спирається на неї, буквально як справжній джентльмен. Але це був не аксесуар. Ця тростина була вилита з суцільної сталі і важила 16 кг. По суті, він скрізь ходив з важкою гирею в руці. Кожен його крок, кожна прогулянка була безперервним тренуванням кисті та передпліччя. Завдяки цій тростині його хват перетворився на смертельний, буквально сталевий капкан. Якщо він хапав суперника за шию або руку, вирватися його, власне, з його цієї хватки було фізично просто майже нереально. Кістки просто тріщали. 1903 рік. Париж. Чемпіонат світу з французької боротьби. Світ аристократів і циліндрів, і туди приїжджає наш славнозвісний українець. Європейська публіка була просто шокована. Перед ними стояв не тупий громило, а геніальний тактик, який читав суперників просто як розгорнуту книгу. Він заганяв їх у кут, вимотував, а потім блискавично кидав на килим. І тут стається найгучніший спортивний скандал того часу. Протистояння Піддубного та кумира буквально всієї Франції, молодого і технічного борця Рауля Ле Буше. А Рауль швидко зрозумів, що фізично він проти українця буквально просто нуль. Піддубний був як гранітна стіна, яку важко було похитнути. І тоді французи вдаються до відвертої підлості. Перед виходом на арену Рауль намазав своє тіло спеціальною оливковою олією. Вона глибоко вбиралася в шкіру і починала виступати тільки тоді, коли борець пітнів. Щойно Піддубний пішов у свій фірмовий захват, його руки просто зісковзнули з цього Рауля.
Француз вислизав буквально як риба, постійно тікав по килиму і уникав прямого бою. Піддубний зупинив поєдинок, показав суддям свої руки, вкриті, власне, цим слизом, чим був намащений цей Рауль. Але судді були вже куплені. Вони розвели руками і наказали продовжувати. Інший би на його місці просто розірвався, влаштував скандал, отримав дискваліфікацію. Але Піддубний діяв з крижаним спокоєм. Він змусив суддів кожні 5 хвилин витирати француза сухими рушниками насухо. А потім просто почав його ламати. Він загнав Рауля в кут і вимотав так, що той буквально ледве стояв на ногах. Корумповані судді віддали перемогу французу, так би мовити, просто за балами, нібито за красиве уникнення прийомів. Але наступного року Піддубний повертається і показово привселюдно розмаже Рауля по килиму, довівши свою абсолютну перевагу. І ось тут найважливіший факт, який Росія старанно буквально випалює з усіх історичних джерел. На європейських аренах у Парижі, Лондоні, Берліні Піддубний ніколи не позиціонував себе, так би мовити, якимось сучасним росіянином. Західна преса бачила різницю. Журналісти називали його дуже конкретно. «Le colosse Ukraine» – український колос. Вони писали про сина українських степів. Більше того, на своїх могутніх грудях під одягом він завжди носив маленький, але неймовірно важливий для нього оберіг. Це був золотий тризуб. Подарунок від його хрещеного батька з України. Він носив його як символ своєї справжньої, нестертої ідентичності. Піддубний був амбасадором української сили у світі в той самий час, коли імперія Романових валуївськими циркулярами забороняла українську мову і готувала ґрунт для повного знищення нашої нації. Але давайте зробимо паузу. Звідки взагалі в українського селянина взялася така нелюдська витривалість? Псевдоісторики кажуть, парне молоко, чорнозем і сало. Це просто абсолютна маячня. Сила Піддубного – це відлуння колосальної фізичної культури, яку українці вибудовували століттями. Культури, яку імперія боялася просто до істерики і методично знищувала. Давайте будемо відвертими. Який образ козака нам століттями нав'язувала Росія? Згадайте радянські фільми чи мультики. Це завжди якийсь кумедний, неповороткий, товстуватий дядько з величезним пузом. Його цілими днями, який, власне кажучи, їсть вареники, глушить горілку і смішно танцює гопак у безрозмірних шароварах. Ми так звикли до цього образу, що буквально просто перестали його критично оцінювати. Але це найуспішніша інформаційна диверсія в нашій історії. Це свідома спроба перетворити одну з найнебезпечніших, найсмертоносніших військових каст Європи на фольклорний ансамбль пісні і танцю. Забудьте буквально про цей міф. Справжній запорозький козак 16 століття – це елітний спецназівець. Це ідеальна машина для виживання, яка володіла досконалою системою калістеніки, системою жорстких тренувань з власною вагою. Щоб вижити в дикому полі, недостатньо ефектно махати шаблею. Шабля важить близько кілограма. Візьміть кілограмову гантелю і просто безперервно махаєте нею в повітрі, хоча б буквально 10 хвилин. У вас вже відвалиться плече. А битва з татарами чи турками могла тривати годинами. До речі, я завжди, як був підлітком, був набагато менше, був дитиною, і завжди дивався по фільмах, як показують і описують битви, і досить часто навіть в книгах, що якісь битви могли тривати там 1, 2, 3 дні. І, тобто, я завжди дивався, наскільки це треба бути фізично витривалим, все ж таки взяти там шаблю чи взяти меча, який досить часто там в середньовіччі в Європі був зростом з людину, інколи якщо людина низького росту, і так далі. Тобто вам потрібно було дуже бути сильно фізично витривалим, щоб, власне кажучи, могти йти в бій і в ньому вижити, більше того, подолати свого суперника і взагалі здобути перемогу. Ось це так, як то кажеться, для відступу. Запорозька Січ була суворим, безжальним тренувальним табором. Молодих джур роками готували до війни. Їх вчили перепливати Дніпро проти бурхливої течії. Їх вчили пірнати і годинами сидіти під водою, дихаючи лише буквально через тонку очеретину. По суті, це перший, власне кажучи, в Європі підрозділи бойових водолазів. Одні буквально із перших. Вони до знемоги тренували вибухову силу ніг.
те, що пізніше совєти кастрували і перетворили це, власне кажучи, на сценічний гопак, насправді було системою смертоносних бойових ударів у стрибку. Ці, так би мовити, повзунці та, власне кажучи, шалені стрибки мали одну бойову мету – підрізати ноги коню ворога або вибити озброєного вершника із сідла точним ударом у груди. Коли ти тижнями пливеш на вузькій чайці бурхливим Чорним морем, веслуючи буквально по 20 годин на добу під палаючим сонцем, ти фізично не можеш мати величезне пузо. Ти маєш сталевий прес, могутню спину, висушені буквально м'язи і витривалість марафонця. Козаки були ідеальними атлетами, чиє тіло було їхньою головною бронею. То куди ж, власне, зникла ця вся неймовірна бойова культура? Чому ми, нащадки найкращих воїнів Східної Європи, забули свої власні бойові мистецтва і дозволили зробити з себе фольклорне посміховисько? Усе дуже і дуже просто і максимально трагічно. Російська імперія, а згодом і Радянський Союз панічно, буквально до тваринного тремтіння, в колінах боялися українців, які вміли битися. Знищення нашої сили відбувалося у два ключових етапи. Спочатку Катерина II фізично зруйнувала Запорізьку Січ як військову структуру. Вони роззброїли козаків, заборонили їм мати зброю і перетворили вільних воїнів просто на кліпаків. Коли ти століттями працюєш зранку до ночі на панському полі під нагайкою, тобі вже не до калістеніки і не до бойових стрибків. Але остаточний удар завдали більшовики. У 20-х та 30-х роках минулого століття радянська влада взялася за саме тіло та за саму фізичну культуру. Усю підготовку населення жорстко стандартизували і загнали в рамки так званих комплексів ГПО – готов к труду і обороні. Метою Радянського Союзу було створити не вільних атлетів, а однакову сіру масу слухняних солдатів і робітників, які вміють кидати гранату і бігати на лижах, але не вміють думати і захищати своє коріння. Будь-які національні види боротьби чи традиційного фізичного виховання буквально миттєво таврувалося НКВС як шкідливий, небезпечний буржуазний націоналізм. Іван Піддубний залишався останнім могутнім титаном цієї старої, справжньої української школи сили. І радянська машина терору просто фізіологічно не могла йому цього пробачити. Настає 1937 рік, найчорніший рік в історії України. Сталінські, так би мовити, трійки працюють без упину в 3 буквально зміни, щодня і щоночі, розстрілюючи тисячі невинних людей. Інтелігенцію вивозять у ліси і закопують у братських могилах. Атмосфера тотального, паралізуючого страху накриває імперію. Піддубному на той момент уже 66 років. Він спокійно, тихо живе на Кубані, в містечку Ейськ. Одного дня йому приносять новий радянський паспорт. Він просто відкриває цей сірий документ і бачить, що в графі «національність» чорним по білому надруковано «русський». А його питоме козацьке прізвище перекручено на російський манір і записано як Поддубний. Що робить звичайна людина в розпал великого терору? В час, коли буквально за один неправильний анекдот чи косий погляд давали 10 років таборів без права на листування. Звичайна людина, звичайно, що зробить? Вона промовчить. Просто опускає очі в підлогу, ховає паспорт у кишеню і щодня молиться, щоб вночі за нею не приїхав чорний воронок. Але не Піддубний. Цей велетень діяв так, як діяли його предки на Січі. Іван Максимович бере перо, вмочує його в чорнило і власноруч, неймовірно, жирно і агресивно закреслює цю імперську брехню у державному документі. Зверху, поверх закреслено, він твердою рукою вписує: «Я не русський, я українець. І прізвище моє Піддубний». За цей зухвалий, абсолютно немислимий для тих страшних часів акт гідності, каральна машина реагує просто блискавично. Чекісти заарештовують світову легенду спорту. Людину, якій стоячи аплодували королі, президенти та мільйонні натовпи по всій Європі і Америці, кидають до вогкої, смердючої катівні ростовського управління НКВС.
Те, що відбувалося за тими дверима, Росія досі намагається приховати в засекречених архівах. Але свідки тих подій і залишки документів малюють жахливу картину. Піддубного жорстоко катували. Слідчі НКВС використовували електрошок. Вони припікали його могутню спину розпеченими паяльниками, вимагаючи зізнань. Знаєте, що вони хотіли почути? Вони вимагали назвати номери його міфічних закордонних рахунків. Чекісти з їхньою злодійською ментальністю просто не могли повірити, що чемпіон такого рівня, буквально найбагатший борець світу, який заробляв просто буквально гори золота, міг переказувати гроші на благодійність, міг бути чесною людиною і не ховати мільйони у швейцарських банках для фінансування якихось там видуманих контрреволюційних змов. Вони палили його тіло, але вони не врахували просто лише одного. Перед ними був не зламаний радянський інтелігент, а сталевий полтавський козак. Піддубний витримував усе, він не сказав жодного слова, він не підписав жодного брехливого доносу і нікого не обмовив. Через рік НКВС було змушено його відпустити. Чому? У них раптом прокинулась совість? Ну, звичайно, що ні. Вони банально злякались. Вбити чи згноїти в таборах фігуру такого світового масштабу означало б спровокувати буквально величезний міжнародний скандал і, можливо, навіть бунт серед лояльних радянських громадян, для яких він залишався кумиром. Але виходячи з катівні, Піддубний сказав фразу, яку чекісти йому ніколи не пробачать. «Енгельс вчив мене боротьбі на килимі, а ви, чорти, вчили мене боротьбі за життя». Але імперія ніколи нічого не пробачає і не забуває ніколи. Її помста була розтягнутою в часі, холоднокровною і максимально садистською. Починається Друга світова війна. Ейск окуповують німецькі війська, Піддубний відмовляється евакуюватися. Він продовжує ходити містом зі своїм незмінним орденом на грудях. Німці, побачивши легенду спорту, ставилися до нього з повагою, навіть дозволили йому працювати маркером у більярдній і видавали додатковий пайок м'яса, щоб він міг просто, власне кажучи, вижити. Згодом німецьке командування запропонувало йому поїхати до Німеччини, тренувати своїх професійних атлетів. Пропонували розкішні умови і буквально будь-які гроші. Що зробив би, скажімо так, пристосуванець? Змінилася влада, ну, звичайно, що ти пристосовуєшся і ти вже лояльний до цієї влади. Ну, власне кажучи, погодився. Але Піддубний гордо і твердо заявив німецьким офіцерам в очі: «Я український борець і ним залишуся, нікуди я звідси не поїду». Коли ж фронт відкотився і в Ейск повернулася радянська влада, на старого чемпіона миттєво повісили ярлик підозрілого елемента. Роботи для нього більше не було. Йому приготували буквально найстрашніше і найболючіше покарання, яке тільки можна було придумати для цього гігантського атлета. Його вирішили вбити повільним голодом. У повоєнні роки в Радянському Союзі панувала страшна буквально криза, діяла жорстка карткова система. Піддубному, буквально чий масивний, унікальний організм просто фізично для підтримки базового життя потребував, скажімо так, мінімум 1,5-2 кг м'яса буквально кожного дня, виділили жалюгідний мізерний пайок, буквально просто як утриманцю. Йому давали лише 500 грамів хліба на добу і трохи цукру. Це для нього був просто вирок. Він розпачливо писав листи до вищого радянського керівництва. Він особисто писав Клименту Ворошилову і місцевим партійним чиновникам, буквально благаючи їх, якби це не було до нього принизло: «Я помираю від голоду, я не можу ходити, дайте мені хоч трохи більше хліба, прикріпіть мене до їдальні». Знаєте, що йому відповідали бюрократи? Просто нічого. Його листи залишалися без відповіді. Радянська номенклатура, яка в той самий час жерла ікру в спецрозподільниках, холоднокровно спостерігала, як український велетень буквально всихає заживо. Найсильніша людина планети, 6-разовий чемпіон світу, який ніколи в житті не торкався лопатками килима. Людина, яка прославила цю територію буквально на весь світ, була змушена, спираючись на свою сталеву тростину, шкутильгати на місцевий базар і міняти свої здобуті його власне кров'ю та потом золоті чемпіонські медалі на буханку чорного хліба і пляшку молока, тільки буквально щоб прожити ще один день. 8 серпня 1949 року серце Івана Максимовича зупинилося.
він помер від інфаркту, який став прямим наслідком тривалого, страшного недоїдання. Імперія буквально заморила його голодом, а потім з притаманним їм цинізмом поставила на його пам'ятній, власне, могилі, де вибила слова на його пам'ятнику, які він ненавидів усе життя. «Здесь лежит русский богатирь». Іван Піддубний – це не просто геніальний спортсмен з минулого. Це болюча, жива метафора всієї нашої України. Століттями Росія намагалася зробити з нами, власне кажучи, те саме. Нас намагалися розчинити у своєму болоті, переназвати, стерти нашу справжню історію, заморити штучними голодоморами і нахабно, безсоромно привласнити всі наші геніальні досягнення та перемоги. Вони висмоктали його сили, вони з'їли його м'язи, а потім вкрали його ім'я, зліпивши з нього зручний пластиковий міф про російську якусь уявну велич. Але є одна річ, яку вони ніколи не могли зрозуміти і якої вони не змогли вкрасти ні тоді, ні зараз. Це наш сталевий, незламний український дух. Сьогодні ми змиваємо з нашого минулого цей токсичний імперський грим. Ми зриваємо їхні брехливі штампи з наших паспортів, як це зробив Піддубний у 37-му. Ми повертаємо собі свої імена, свою історію і свою справжню споконвічну силу. Тому що сила – це не російський ведмідь. Сила – це козак з Красинівки, який навіть в обличчя смерті каже «Я українець». Друзі, я дякую кожному з вас, хто додивився це важке розслідування до кінця. Ваша увага – це те, що робить нашу, дай Бог вже 6-тисячну спільноту на каналі, справжньою інформаційною армією. Якщо ця історія змусила вас поглянути на, власне кажучи, нашу історію, нашу ідентичність по-новому, напишіть просто зараз у коментарях, які ще вкрадені Росією імена чи події ви хотіли побачити в наступних випусках. Ваш розгорнутий коментар – це найкращий удар по алгоритмах Ютубу, які, власне кажучи, постійно намагаються приховувати жорсткий український контент. Обов'язково поширюйте це відео у своїх соцмережах, кидайте його друзям у Телеграм і пам'ятайте про банку в описі. Ваша підтримка є життєво необхідною для виходу нових серій. Мене звати Назар, це канал Контури Історії. Пам'ятайте, ми велика нація і наша історія – це наша найсильніша зброя. Побачимось у наступному відео. Бережіть себе і слава Україні!